Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас сьогодні у студії працює я, ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. Сьогодні говоримо про тему реформування у медицини. Це є викликом наступного року. Як ми його зустрінемо, як це вплине на нас, сьогодні поговоримо і допоможуть нам у цьому наші гості. Знайомте, сьогодні з нами у студії Борис Васильович Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Дуже приємно. Вітаю вас. І Валентина Григорівна Гесаль, головний лікар Центру первинної медико-санітарної медицини номер 1. Доброго дня. На початку ефіру хотілося б трошечки дізнатися, як буде виглядати ця реформа, і також поспілкуватися з нашими хмельничанами, чи очікують вони її. Далі у сюжеті дивіться і повертаємося у студію. Валентина Іванівна хворіє на цукровий діабет. Жінка змушена щомісяця звертатися до лікарів та каже, нині її все влаштовує. Електронний запис у Хмельницькій міській поліклініці номер 1 вирішив проблему із довжелезними чергами. А от звісткою про медичну реформу не надто задоволена. Мені подобається те, що зараз, а то, що там предлагають десь щось таке, непонятно що. А нам мені це влаштовує. Я сі прийшла до врача, записалась, пішла на прийом і все. А що я маю ходити по городу шукати, де мій спеціаліст? І по тому, ніхто не думає, що сімейний лікар не може бути одночасно і педіатром, і дорослим лікарем, бо це різні спеціальності. Та у черзі чимало й тих, хто чекав хоч якихось медичних нововведень, як мани небесної, бо сподіваються, страхова медицина вирішить більшість проблем. Безумовно, медична реформа повинна бути, так? Але як вона спрацює? При наших умовах. Оце інша справа. Реформа повинна бути однозначно. Такою, якою вона була, якою зараз є, абсолютно. Це безплатна медицина, але в кого грошей нема, тому амба і турецький хрест. Позитивно. Але знаю, що більшість негативна. Дуже-дуже в нас інертна публіка. Вона не привикла до своїх грошей лікуватися. Рахуємо, що безплатно. А безплатно нема, все рівно оплатимо. На жаль. Так чи інак, а з наступного року подоляни зможуть самостійно обирати сімейного лікаря, терапевта та педіатра. Вони укладатимуть з ними контракт на рік. У ньому буде прописаний обсяг послуг, гарантованих і оплачених державою. Лікар первинної ланки матиме змогу заключати угоди зі своїми пацієнтами, набирати собі арсенал, скажімо, своїх пацієнтів і в перспективі, так як в британській моделі страхової медицини, від держави з тої частини загальних податків, які ми платимо, де є виокремлена та частина, яка стосується безпосередньо охорони здоров'я, буде скеровуватися глобально на загальний бюджет того лікаря, який буде працювати в цьому проєкті. Наразі відомо, що у Хмельницькому функціонуватиме одразу 2 центри первинно-медико-санітарної допомоги та кілька лабораторій. А от зразки контрактів місцеві медики поки що не бачили. Та ще додають. Мені відомо, що все-таки буде якась територіальність буде зберігатися при призначенні сімейного лікаря. Але ж все ж таки за особистою домовленістю, якщо це будуть віддалені якісь виклики, то особисто пацієнт зможе домовитись уже з лікарем про можливість все-таки надати також на дому цю допомогу. У ланку сімейних лікарів переведуть і педіатрів. Відтак місцеву дитячу лікарню реформуватимуть. Проте переконують, робочі місця тамтешнім працівникам збережуть. Педіатри, які були раніше, вони при міській дитячій лікарні, вони переходять на сімейну медицину. Вони уходять від мене, не по природу, в мене звільнюється така процедура, а там приймається їх на роботу. Ми вже передали списки, які людей, які їх забирають. Залишається штат практично той самий, тільки то, що уходить частково педіатрія уходить, всі спеціалісти, які є у міській дитячій лікарні, поліклініці, вони залишаються. Як запрацюють медичні інновації, побачимо вже зовсім скоро, а от результати лише через 3 роки. Саме стільки, за словами посадовців, триватиме переведення системи охорони здоров'я на страхову модель фінансування. Отож, реформа медицини. Звертаюсь до вас, в першу чергу, Борис Васильович, чи можете ви прокоментувати наш сюжет? Ну і з чого почнеться саме ця реформа, озвучити в нас на Хмельниччині? Ми бачили думки кількох мешканців нашого міста,
Думки різні, але всі вони сходяться в одному, що треба щось змінювати. Тобто медицина така, як вона була, яка вона є зараз, вона так далі функціонувати не може. Через те, дійсно, з нового року у нас проходять зміни. В місті буде працювати два центри первинної медико-санітарної допомоги. Центр – це таке об'єднання амбулаторій сімейної медицини і невеликий адміністративний штат, який буде координувати роботу оцих амбулаторій. Застереження щодо того, що мені треба ходити по місту, ми чули там від одного з слухачів чи з мешканців, ходити по місту і шукати свого лікаря, ну, це не потрібно буде. По-перше, з 1 січня кардинально нічого не поміняється, тобто в нас ще не готові настільки приміщення, щоб ми прямо з 1 січня всіх розвели по амбулаторіях. Тобто це буде такий поступовий перехід з введенням нових амбулаторій, поступово ці лікарі будуть виведені на амбулаторії. А по-друге, це не буде, якщо житель там Дубово, то він буде шукати свого лікаря десь там в Раково. Амбулаторії будуть створюватися прямо на території, це сенс цього всього, це наблизити медичну допомогу до населення. Тобто в Дубово в нас планується зараз дві, які вже почнуть функціонувати. Одна вже функціонує, інша в новому році почне функціонувати, дві амбулаторії сімейної медицини і на перспективу, можливо, ще одна амбулаторія. Тобто ходити далеко і шукати не потрібно. Сімейний лікар, чи дільничий терапевт, чи дільничий педіатр, вони будуть поруч, недалеко, там, за квартал, за два від місця проживання. Тобто, наскільки я правильно вас зрозуміла, ці центри первинної медико-санітарної медицини – це амбулаторії, так? Тобто це не одна велика будівля, а це амбулаторії, які будуть розташовані по місту, і просто вони будуть об'єднані, кожен район до одного центру, все правильно? Так. Добре, а як зараз цей поділ проходить? Все ж таки, з 1 січня ми йдемо у першу поліклініку, другу, третю, четверту. Як людям розібратись, куди їм йти? Ну, я ще раз повторюсь, бо я вже, в принципі, це казав. Поки що з 1 січня кардинально нічого не міняється. Тобто людина, як ходила в першу поліклініку, так вона в першу поліклініку і прийде до свого дільничого лікаря. Єдине, що цей дільничий лікар, якщо раніше він підпорядковувався адміністрації там, першої поліклініки, зараз він буде підпорядковуватись адміністрації центру первинної медико-санітарної допомоги. Ну добре, а якщо в Дубово вже функціонує? А вона вже і функціонує, вона вже функціонувала, і люди туди ходять і звертаються, і вони знають, що там їхні дільничі лікарі. Тобто якась інформація надається вже безпосередньо? Ці амбулаторії в нас функціонують вже не один рік. Тобто в нас зараз в місті є 6 амбулаторій, які вже функціонують, і куди люди вже звертаються, і вони це знають. І з введенням нових амбулаторій ми будемо людей інформувати. Тобто от мешканці вулиці Зарічанської неодноразово до нас звертались з проханням про те, щоб там створити амбулаторію сімейної медицини. Їм в другу поліклініку на проспект Миру незручно добиратись. І транспортна розв'язка, і пішохідним шляхом, і так незручно. Через те в нас в планах створення двох амбулаторій сімейної медицини по Зарічанській. Точно так само звертались до нас мешканці мікрорайону Ружична. Там теж в планах, це буде десь приблизно на середину наступного року, червень-липень, планується запустити теж амбулаторію сімейної медицини. А скільки амбулаторій входить до центру? Приблизно. В принципі, воно не регламентується, що має бути якась певна кількість. Тобто скільки людям треба буде? Але в нас по планах десь до 23 амбулаторій. Зараз 6 функціонує. Зараз 6 і планується ще 23. Ще до 23, тобто мінус 6, планується ще 17. Ще 17. Добре, дякую, зрозуміла вас. Скажіть, а чому в першу чергу реформується саме система цієї первинної медицини? І що таке первинна, що таке вторинна? Давайте розберемося. Первинна ланка, чи первинна медико-санітарна допомога – це допомога, яка надається медиками першого контакту. Тобто це дільничий терапевт, дільничий педіатр, сімейний лікар. Питання реформи – це не питання медицини міста Хмельницького, це таке загальнодержавне питання.
Ми можемо це зараз, хто слідкує, чути від виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я, від її заступників. Тобто це зміни проходять не тільки в місті Хмельницькому, зміни проходять на рівні держави. Ця первинна медицина, первинна медико-санітарна допомога, вона покликана, по-перше, надання такої от самої першої, самої необхідної допомоги для пацієнтів. Це прості методи обстеження, фізикальне обстеження пацієнта, електрокардіографія, певний невеликий перелік аналізів, там огляд очного дна і вуха, ну, тобто те, що можна зробити в безпосередній близькості до пацієнта. Великим таким шматом роботи оцієї первинної медицини є профілактична спрямованість. Тобто оці от медики, я кажу медики, бо це не тільки лікарі, це і медсестри, це і молодші медичні сестри, вони мають йти в народ, спілкуватися з людьми, пропагувати здоровий спосіб життя, контролювати, можливо, десь за виконанням якихось правил поведінки і правил того самого здорового способу життя. Ну, з цього виходить, що, в принципі, на оцю первинну медико-санітарну медицину великий шмат роботи падає на плечі. Це не тільки правильно встановлений діагноз і подальше лікування, так, а ще всі профілактичні заходи, які будуть проводитись, звичайно, вони також. Скажіть, якщо людина прийде в амбулаторію, що вона зможе отримати безкоштовно? В амбулаторії вона зможе отримати безкоштовно все. Чудово. Все, що можуть зробити в амбулаторії. Так от, скажіть, що там можуть зробити безкоштовно? Приблизно я вже тільки що перераховував. А ліки які? Ліки, ну, скажімо так, амбулаторія – це не є лікувальним закладом. Ну, просто я джерела інтернет-видань говорить про те, що буде частина ліків, яка буде надаватись безкоштовно. Ну, вони і зараз надаються. Це є пільгова категорія населення. Певні категорії отримують 100% безкоштовні ліки, правда, в залежності від об'ємів фінансування. Певна категорія пільговиків отримують за 50%. Це і зараз є. З наступного року держава задекларувала так звану реімбурсацію, таке модне закордонне слово, українською це може бути звучати просто відшкодування. Тобто, знову ж, пільгові категорії, це не для всіх безкоштовні ліки, це пільгові категорії населення, отримують рецепт від свого лікаря, і йдуть в аптеку, отримують ліки, а потім держава відшкодовує вартість отих ліків. Тобто, в принципі, всі пільгові умови, які були, які діють зараз, вони так і залишаться. Ну, оця от програма реімбурсації, це ще додатково, це стосується не тільки пільговиків, це стосується категорій населення, це цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, бронхіальна астма. І бронхіальна астма, так. Дякую велике. Хотілося б ще звернутися, коли приходиш до лікаря, частіше там рентген, потім що, УЗІ, да? Тобто ці всі послуги будуть надаватись безпосередньо в амбулаторії і безкоштовно, чи це будуть направлення знов-таки ж до профільних лікарів? Рентген і УЗІ в амбулаторіях їх не буде. Можливо, деякі амбулаторії будуть оснащені, рентгена точно не буде. Можливо, деякі амбулаторії будуть оснащені апаратами ультразвукового дослідження. А рентген – це, ну, по-перше, потрібні спеціальні умови для того, щоб їх виконувати. Ну і це не є ото якраз первинною медичною допомогою. Рентген, УЗД, вузькі спеціалісти – це спеціалісти по якихось певних спеціальностях. Кардіологи, пульмонологи, гастроентерологи, хірурги. Оце все буде в поліклініках. Тобто поліклініки, як такі, вони не перестають функціонувати. Єдине, що люди тоді вже не, коли вони будуть звертатися до своїх дільничих терапевтів, там, педіатрів в амбулаторію, до поліклінік вони вже не будуть прив'язані, і вони зможуть звернутися, якщо їм потрібно зробити якесь обстеження в поліклініці, вони можуть звернутися в будь-яку поліклініку міста. Тобто не треба вже, як зараз, йди до свого лікаря, щоб він тобі обов'язково писав так направлення? Так от свій лікар буде в амбулаторії сімейної медицини,
А якщо він дає направлення, це задають такі питання. Якщо мені треба зробити УЗІ, я маю йти спочатку в амбулаторію, а потім йти в поліклініку, так мають. Чому? Тому що пацієнт сам не має вирішувати, треба йому УЗІ чи не треба. Для того є сімейний лікар, дільничий терапевт, який дивиться і вирішує, потрібно УЗІ, там, чи потрібно гастроскопію, чи потрібно рентген. І тоді він дає направлення, і людина йде в поліклініку. Це і раніше так було. А тепер скажіть, ці послуги якось вони будуть в ціні більші, менші через те, що зараз більшість послуг, там, якщо в тебе є направлення, ти записуєш, ти цю послугу отримуєш безкоштовно. Це так і залишиться, чи тепер це щось варто, ну, буде вартувати? Ну, тут ми ще такого завершального варіанту від Міністерства охорони здоров'я не чули. Ми зараз на 17-й рік все-таки перевага надається реформуванню саме оцеї первинної ланки. Вторинна ланка не змінюється. Якщо вона не змінюється, відповідно, тим більше, що вся апаратура вона придбана за кошти міського бюджету, це є комунальна власність, вона буде надаватись безкоштовно. На майбутнє, з 18-го року, Міністерство охорони здоров'я задекларувало зміни на вторинній ланці. Які ці зміни будуть, ми поки що ще не знаємо. Звичайно, Міністерство декларує про введення гарантованого обсягу надання медичної допомоги. І коли цей гарантований обсяг буде затверджений десь там, в Міністерстві, Кабмін, можливо, Верховна Рада, то тоді от весь той перелік, який входить в гарантований обсяг, він буде надаватися безкоштовно на всіх рівнях медичної допомоги, ну і Хмельницькому, Старокостянтинові, Шепетівці, тобто незалежно від території. Ще цікавить таке питання. Жіноча консультація, вона в цьому спектрі до чого належить? До первинної медицини? Чи якось це, чи це той самий лікар буде, який сімейний приймає? Ну, також, ну, взагалі, акушер-гінеколог це вважається вузьким спеціалістом і все-таки відноситься до вторинної ланки. Хоча жіноча консультація – це все-таки ота медики первинного контакту. Через те жіноча консультація буде залишатись підпорядковано перинатальному центру чи пологовому будинку, як він називають, і люди знають більше його так по старій назві. Але ми плануємо все-таки в тих амбулаторіях, де дозволяють площі, де велика кількість населення, робити кабінет акушер-гінеколога. Він, можливо, буде приймати, але не як, як спеціаліст первинної ланки, а все-таки як спеціаліст вторинної. Ще хотілося, напевно, Валентину Григорівну вас запитати. Можливо, у вас є що додати до того, що ви говорили? Я хочу трошки доповнити Бориса Васильовича. В нас є основа законодавства в сфері охорони здоров'я. І ось були прийняті зміни до основного законодавства, де якраз було визначено розподіл медичної допомоги на первинну, вторинну, третинну і екстрену. Там вже було написано, що вторинна допомога надається за направленням лікаря первинної ланки або іншого спеціаліста, наприклад, вторинної. Хоч і ендокринолог проконсультувати пацієнта пульмонолога також може дати направлення. І це вже визначено давно і нещойно воно придумано. І, в принципі, як показує світовий досвід, надання первинної допомоги саме на засадах сімейної медицини, він є, ну, найбільш ефективним в плані економії коштів, в плані доступності. От в Хмельницькому у нас створено вже два центри первинної медико-санітарної допомоги, а амбулаторії – це є структурні підрозділи цих центрів. Тому що саме амбулаторії надають первинну допомогу, не центр. Центр – це головний лікар, заступники, які керують цими амбулаторіями. Також центра можуть бути підпорядковані, наприклад, медичні пункти тимчасового базування. Якщо це область, район, це можуть бути фельдшерсько-акушерські пункти. І ну, ми керуємося також наказами, постановами Міністерства охорони здоров'я. Міністерство вважає, є певні накази щодо забезпечення кількості амбулаторій. Наприклад, у місті це 1,6 амбулаторій на 10 тисяч населення, а доступність має бути 500 метрів до амбулаторії. Спустився з 9-го поверху на перший. Хоча, в принципі, в нас дуже гарні транспортні сполучення і можна за 10 хвилин подолати там 2 кілометри відстані. А в селі, де
Котеджна забудова, там має бути 3,3 амбулаторії на 10 тисяч населення, а доступність вже 1,5 кілометра має бути в такому плані. І ну, я вийшла з сімейного лікаря до цієї посади і вважаю, що лікарем якраз саме першого контакту має бути сімейний лікар, дільничний терапевт, дільничний педіатр, і пацієнт має йти до свого лікаря. Навіть, ну, я би краще назвала родинний лікар, лікар, який знає всю родину, виховує свого пацієнта з маличку до, ну, до старості. Валентина Григорівна, а не забракне нам кадрів, ну, от саме таких, які б сімейних лікарів, які можуть і з дітками, і з дорослими? Ну, на даний час ми створюємо, як сказати, групи, бригади лікарів. От в амбулаторії буде працювати і терапевт, буде працювати і педіатр, буде працювати і сімейний лікар. Будуть консультувати, будуть підстраховувати один одного. Але до 2020 року первинну допомогу можуть надавати поруч з сімейним лікарем і терапевт, і педіатр. А надалі, після 2020 року, мають всі вивчитися, спеціалізуватися на сімейних лікарів. І, в принципі, ну, моя думка така, що потрібно сімейного лікаря виховувати ще з інституту. Ну, з третього курсу вже потрібно формувати цю людину як лікаря сімейного, щоб він володів і педіатрією, і терапією в достатній кількості. І є в нас вже такі фахівці-випускники, які готові вести будь-які вікові категорії. Але що стосується лікарів, наприклад, педіатри, які пройшли первинну спеціалізацію, яка триває 6 місяців, ну, бояться вони людей старшої вікової групи. В той же час терапевти так само бояться маленьких діток. Хотіла ще, тобто у нас до 2020 року є такий люфт, да, щоб підготувати ті кадри, які потім зможуть, ну, максимально відповідати нормам. Так, так, угу. Так. Скажіть, будь ласка, а як зміниться, що хорошого в цій реформі саме от для медичного працівника, для лікаря? Для них ж, ну, в принципі, система суттєво зміниться. Яка система оплати буде? Скільки приблизно один лікар буде приймати пацієнтів? Чи потрібно, ну, так як заплановано? Просто хотілося побачити, як буде ця реформа рухатись по, ну, в нашому місті, там надалі, ну, і по всій Україні. Да? Чи потрібно людині буде підписувати договір і ходити тільки до цього лікаря? Чи якщо людині не подобається лікар, вона зможе його змінити на іншого, в іншій амбулаторії? От такі моменти. Значить, в нас до цього часу ще в Конституції прописано, що пацієнт має право на вільний вибір лікаря, вільний вибір закладу. І може звертатися до будь-якого лікаря в будь-якому закладі, навіть не за місцем реєстрації. Є такий наказ 756. Ще десь з 11 чи з 13 року, якщо я пам'ятаю. Так, і до цього часу можна було вибирати. Але якщо це вже буде стосуватися питання підписання контрактів, так, буде підписана з лікарем угода. На даний час існують облікові форми, це талон прикріплення до лікаря, який підписує головний лікар. І лікар обслуговує певну кількість пацієнтів. Не може лікар, наприклад, набрати собі 5 тисяч пацієнтів. Є також певні нормативи. Для педіатра це коли було 800 дітей. Для терапевта це 1800-2 тисячі. І для сімейного лікаря, який веде від нуля до певної межі, це 1500 населення. Такі нормативи були. І що стосується того, чи може пацієнт змінити, звичайно, пацієнт має право змінити. Але коли я читала інструкцію, ну, ніби до талона прикріплення до лікаря, там визначені певні такі нюанси, що, ну, не частіше, наприклад, ніж два рази на рік можна міняти свого лікаря. Тому що, ну, ми всі знаємо, є певна група пацієнтів, яким ні один лікар не може догодити. І тому це часто не може відбуватися. А коли будуть підписані угоди, коли вже гроші будуть йти за пацієнтом, тоді лікарі будуть зацікавлені, щоб кожного пацієнта коли зберегти, це, утримати. Коли це почнеться у нас? Можливо, з липня місяця. З липня місяця, так?
орієнтовно вже почнуться підписуватись перші угоди. І так. Оцей розподіл, як він має відбуватись між лікарями все ж таки. Якщо тільки на одну вулицю Зарічанську буде дві амбулаторії, кожна людина сама, ну, планується, так? Ми сьогодні про це говорили. То людина сама собі вирішить, мені йти до цього лікаря чи до цього? Ну, чи я все думаю, ж таки, що це територіальний якось... принцип якось буде трошки половина збережений. Туди, так, половина так. Туди, а ви собі там вирішуєте, так? Ну, може таки бути, що якщо зберуться кращі лікарі в одній амбулаторії, можуть туди піти і всі пацієнти, так, реклама, двигун. Може таке бути, але ж скажу вам ще раз, що лікар не може обслуговувати, наприклад, 5 тисяч, що хоче до нього 5, але він може, наприклад, таки, щоб якісно надати допомогу, відповідати за кожного пацієнта. Це не може бути безмежна кількість цих пацієнтів. Скільки би там цілодобово лікар ж не може бути на роботі. Це десь буде до 2000, я так думаю. Ще цікаве таке питання. Чи буде якась система запису, чи це все ж таки лишаться черги в амбулаторіях? Просто захотів, прийшов по графіку, чи буде якась система там запису наперед? Ну, до прикладу, от мене знайомі, вони скаржаться на саме систему таку медицини в Польщі, бо там треба записуватись там чуть ли не на два місяці наперед, да, щоб дочекатись. Ну, там і пацієнти більш дисципліновані, вони намагаються прийти в певний час і в певну дату, і за кордоном так практикують. Зараз в першій поліклініці вже ведеться, можна записатися і за телефоном, можна зареєструватися онлайн в інтернеті. Визначений певний час, коли приймає лікар для того, щоб зменшити черги. Ми плануємо. Зараз співпрацюємо з Олександром. Він хоче розробити програму, впровадити нас її в Хмельницькому для того, щоб зробити електронний реєстр пацієнтів, для того, щоб зробити електронну картку пацієнта і щоб пацієнт не проводив довгий час в чергах і отримав допомогу вчасно і якісно. Все ж таки зміни плануються, так? Я хочу доповнити. Давайте, Борис. З приводу черг. По-перше, поділ оцих от, скажімо так, поліклінік на окремі амбулаторії і розведення потоків пацієнтів між амбулаторіями. Тобто раніше всі йшли в поліклініку, а зараз кожен йде в свою наближення. Воно вже буде сприяти зменшенню черг в амбулаторіях. Крім того, ми плануємо все-таки інформатизацію цих амбулаторій, закуплені комп'ютера, ноутбуки на. Можливо, це вони повністю не забезпечать, в майбутньому ще прийдеться закупляти, але це будуть оснащені комп'ютерами амбулаторії, які будуть функціонувати і той самий електронний запис, і той самий реєстр пацієнтів, і вони будуть, в ідеалі планується замкнути їх в таку одну сітку, тобто навіть якщо пацієнт з амбулаторії йде потім десь в міську лікарню, в дитячу лікарню, то оця от інформація про пацієнта буде переходити за ними. Єдиний реєстр пацієнтів. Так, так, ну так, це було б круто. А ще хотілося б дізнатися з приводу денних стаціонарів. Вони, в принципі, є в поліклініках зараз? А чи вони будуть зберігатися? Якусь форму вони будуть мати після реформування? Денні стаціонарі в поліклініках дещо зменшаться по своїх розмірах, по своїх обсягах надання. Але ми плануємо при таких великих амбулаторіях створювати денні стаціонари в свою чергу. Тобто, ті амбулаторії, які в нас плануються по Зарічанській, ті амбулаторії, яка планується в Ружичній, на Озерній, достатньо площ, де можна відкрити там 6, 8, навіть 10 ліжок денного стаціонару. Тобто для пацієнта це не буде гірше. Він в себе на районі, скажімо, вживемо таке слово, він зможе отримати допомогу в денному стаціонарі. Зрозуміло. Дякую вам велике. Ще є таке питання, яке дуже хотілося б задати. Це як зміниться все ж таки заробітня платня наших лікарів і медичних працівників? Ну, цікаве ж питання. Питання цікаве. Воно цікавить просто і болюче, і хвилює дуже давно наших лікарів. Може, Борис Васильович краще відповість. Міністерство охорони здоров'я і конкретно виконуюча обов'язки міністра Уляна Супрун декларують, що сімейний лікар буде отримувати заробітну плату до 18 тисяч гривень. Звичайно, це мова йде про такий вже той віддалений період, коли будуть заключатися угоди між лікарем і пацієнтом. Відповідно,
Який лікар користується більшою популярністю пацієнтів і обслуговує більшу кількість пацієнтів, буде отримувати більшу зарплату. Лікар, який буде обслуговувати меншу кількість, менше, і це справедливо. Більше працюєш, більше отримуєш. Задекларовано навіть таку позицію, що якщо лікар там не набрав певну кількість угод чи договорів, то з ним прийдеться розпрощатись. Ну, але механізмів цього ми поки що не бачимо і не чуємо. Через те поки що це все погане, а з нового року суттєво нічого не поміняється. А так багато наговорили, а все ж таки, як зміниться зарплата, поки що? Точно так само, як у всій державі. Тобто задекларовано і прийнято державний бюджет з розрахунку мінімальна зарплата 3200. Але це для всіх. А от конкретно для сімейних лікарів, нібито на майбутнє, на друге півріччя 2017 року, планується заробітна плата в залежності від кількості обслуговуваних пацієнтів. Скажіть, а лікарі зможуть організовувати в амбулаторіях приватну практику? Є такий досвід в Україні. Поки що ми в Хмельницькому такого організовувати не плануємо. А взагалі в Україні є досвід, коли лікарі сімейної медицини оформляли ліцензію, отримували ліцензію як фізична особа-підприємець, і отой якийсь певний гарантований обсяг, який замовляли там управління охорони здоров'я, вони надавали людям безкоштовно, а все, що в цей обсяг не входило, але який вони можуть надавати, вони надавали за певні кошти. У нас в Хмельницькому поки що такої практики немає, ну і найближчим часом поки що не планується. Не очікується, ні. Так? Скажіть, а взагалі, від що чекаєте в наступному році від саме від цієї реформи? Можливо, є щось, ну, проблематика якась, чогось боїтесь, чи вже все сплановано, як обійти гострі кути? Від реформи ми чекаємо таких напружених трудових днів, тому що зміни все-таки потребують багато зусиль, і та реформа, яка буде проводитись, вона проводиться вперше, ніхто не має досвіду цих змін. Можливо, не все зразу піде гладко, і ці зміни в сфері охорони здоров'я ми будемо відшліфовувати впродовж року. Ну, поки що, мабуть, так. Угу. Можливо, ви прокоментуєте? Я тільки хотіла додати, в нас вже є досвід впровадження сімейної медицини в кількох пілотних областях. Це була Дніпропетровська, Донецька область, місто Київ і Вінницька область. Там на зарплату лікаря також впливали певні показники роботи, індикатори якості роботи. Як, до прикладу, там кількість інфарктів, кількість інсультів, кількість викликів швидкої допомоги, кількість консультативних висновків вузьких фахівців, кількість діток до 3 років, охоплених оглядами педіатра, наприклад, кількість флюорографії, які пройшли пацієнта. Я думаю, що це також має впливати на зарплату лікаря для того, щоб тих, що працюють гарно, якось підбадьорити, а тих, що трошки гірше, якось спонукати до виконання своїх обов'язків. Антона Григорівна, скажіть, а на зараз вже відомо, які лікарі лишаються працювати, які йдуть в амбулаторії? Тобто зараз вже якийсь рух кадрів є, люди на місцях вже знають, чи будуть якісь скорочення з цього приводу? Чи можливо навпаки? Всі лікарі йдуть в амбулаторії. Всі, тобто всі люди, які зараз працюють у наших там поліклініках і дитячій міській лікарні, всі будуть при своєму місці, так? Ні, ну просто це важливо. Всі лікарі йдуть, я маю на увазі, що можливо, лікар буде сидіти в поліклініці так, як він сидів, але структурний підрозділ, в якому він працює, буде називатися амбулаторія сімейної медицини. Розумієте? І, в принципі, у нас дефіцит кадрів також присутній, так що практично всі лікарі, і дільничні терапевти, і педіатри, особливо великий дефіцит, і сімейні лікарі на даний час працевлаштовані. Вчора ми надіслали гарантовані листи на головних лікарів поліклінік міста і міської дитячої лікарні, де дали списки з прізвищами і з пропонованими посадами, на які ми гарантуємо працевлаштування. Масових скорочень у нас не буде.
поодинокі скорочення по поліклініках можуть бути. З чим зв'язано? Зв'язано з тим, що я просто на прикладі приведу. Коли з третьої поліклініки дільнича служба, дільничі терапевти, сімейні лікарі і дільничі педіатри виводяться в центри ПМСД, то кількість медичних працівників в третій поліклініці, от, які там залишаються, їх недостатньо для того, щоб вводити в третій поліклініці посаду там, заступника головного лікаря з лікувальної роботи, заступника головного лікаря там, з експертизи працездатності. Тобто такі посади будуть скорочені. Але враховуючи те, що казала Валентина Григорівна, що в нас лікарів все-таки не вистачає, то вони теж будуть працевлаштовані. Тобто, якщо я правильно зрозуміла, зараз поки всіх амбулаторій немає, то ці лікарі будуть приймати так само в поліклініках? Звичайно, все правильно ви зрозуміли. А в міру того, як будуть з'являтися нові амбулаторії... Просто приїжджати? Так. Добре, я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, ще як нашого району, всієї області торкнеться ця медицина? Яка там буде схема? Як там будуть ці амбулаторії будувати? Ну, ми, в принципі, представляємо медицину міста. Так, більше... ну, хоча б загально. Так, так. Але ну, планується створення госпітальних округів. І госпітальні округи створюються, знову ж, не тільки там в Хмельницькій області, тому що якось в минулому, в цьому році, який минає, мова йшла про те, що Хмельницька область буде як така пілотна по створенню цих госпітальних округів. Зараз вже мова йде трошки інакше, пілотних... Я вас переб'ю. Ми говорили про амбулаторії, тепер госпітальні округи. Так. Що таке госпітальний округ? Я зараз поясню. Да. І таки я завершу з приводу так, пілота. Так, так. Пілотних регіонів не буде, ці госпітальні округи будуть введені по всій Україні. Тобто десь близько 57, якщо не помиляюсь, моє там 1-2 я, госпітальних округів про Україні. Що це таке? Це об'єднання, наприклад, нашої Хмельницької області. Планується три госпітальних округи – Шепетівський, Хмельницький, Кам'янець-Подільський. Тобто в цих центрах будуть функціонувати такі от потужні лікувальні заклади, які будуть приймати населення з навколишніх районів, і це будуть називатись лікарні інтенсивного лікування. В районних лікарнях лікарні залишаються, але вони будуть функціонувати, скажімо так, більше для планового лікування пацієнтів. Тобто все-таки більш спеціалізовану допомогу, більш кваліфіковану допомогу можна буде отримати в оцих центрах госпітальних округів. Зрозуміло. А якщо центри госпітальних округів за допомогою потрібно буде добиратись набагато далі, так, я розумію людині, якось продумано, ну, взагалі, чи можливо буде добиратись іншим транспортом? Випадки бувають різні. Сьогодні стало а зранку температура, а потім гірше. Ну просто мені цікаво, як це в плані, наскільки це буде зручно взагалі? Я поки що не можу вам сказати, наскільки це буде зручно, тому що це теж новий проєкт. Ми будемо бачити, як він буде сформований. Під ці госпітальні округи ще законотворчої бази немає, тобто є якісь проєкти там постанов, ще вони не затверджені. Через те, це ми взнаємо десь трошки пізніше, ну, скажімо так, з 1 січня там, чи з 1 лютого вони формуватись не будуть. Це поступова робота, яка буде проводитись впродовж всього 2017 року, а госпітальний округ мав би запуститися з 2018 року. Тобто у нас ще також є люди. Так, тут питання є не тільки медичні, тут питання і доріг, і в формуванні оцих госпітальних округів. Заложено і ремонт доріг, тобто от то, що ви запитували, щоб людям було зручно добирати, і транспортна розв'язка. Тобто це не тільки питання медицини, тут питання таке комплексне. Дякую. Валентина Григорівна, є вам що доповнити? Я хочу сказати, що у нас кожен районний центр нашої Хмельницької області має вже центр первинної медико-санітарної допомоги, також має місто Кам'янець-Подільський, міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Нещодавно створені такі самі центри у Меджибужі і у Чорному острові. А скільки вони вже діють? Ті, що були центри по районам, практично всі до 3 років вже працюють, так як вони вже всі пройшли державну акредитацію, за винятком Меджибужа і Чорного острова.
І місто Хмельницький, ми вже були останні в нашій області, в яких ще такі центри не були створені. І 20 липня 2016 року рішенням сесії міської ради прийнято рішення про створення таких центрів. І ми вже зареєструвалися як юридичні особи. 10 жовтня разом з Людмилою Леонтівною Головко в ЦНАПі зареєстрували два наших центри. І, як мені здається, ще таке місто не тіше, немає центру первинної медико-санітарної допомоги, але планують. І... Також на стадії розвитку. Так. Скажіть, можливо, є те, що хотілося б донести до наших телеглядачів, можливо, хотіли б до чогось їх підготувати, або є інформація, яку їм необхідно знати з 1 січня? Я навіть не знаю. Звертатися до свого сімейного лікаря, звертатися до свого дільничного терапевта, до свого педіатра, і, думаю, вони вирішать всі питання із наданням вторинної допомоги. З обстеженням. Я зрозуміла. Так що, в принципі, загальна картина в нашій області не зміниться. Кожен з наших мешканців нашої області може звертатись до тих закладів медицини, до яких він звертався раніше. І про всю іншу діяльність, про зміни, переїзд, перенесення, відкриття нових амбулаторій будуть повідомляти від того самого лікаря ви почуєте ту інформацію, до якого ходили раніше, так? Тобто, в принципі, ми можемо ні за що не переживати. Скажіть, будь ласка, чи витримує наш бюджет? Наскільки це так оціночне питання, таку от реформу медицини? Сьогодні відбулася сесія міської ради. На сесії була прийнята така комплексна міська програма «Здоров'я хмельничан» на 2017-2021 рік. Над цією програмою ми працювали так тривалий час, близько півроку, тобто ми зважували всі за, проти, слухали нові пропозиції. 3 грудня відбувся перший міський медичний форум, на якому теж проходило обговорення цієї програми. Сьогодні на сесії ця програма прийнята. Там теж закладено оці от фінансування, воно узгоджено із управлінням фінансів. Тобто при такому плановому розвитку, тобто якщо не буде якихось таких кризових ситуацій, фінансування повинно вистачати. А що які можуть бути кризові ситуації? Я не знаю, там інфляція, падіння гривні, різні фінанси, ми говоримо про фінанси, через те різні фінансові такі катаклізми, вони можуть трохи дещо збивати з оцей. А в принципі, з наступного року планується таке от програмно-цільове фінансування, тобто те, що в цій програмі записано, а там практично передбачено всі сфери медицини міста, от під нього планується фінансування. Тобто маємо надію, що все ж таки з наступного року будемо здорові, щасливі, і реформа медицини піде нам тільки на користь. Тривати буде 3 роки, да? Це все через 3 роки ми вже маємо отримати цілісний результат реформи медицини на Україні. Правильно? Скажімо так, Міністерство охорони здоров'я декларує, 17-й рік – це реформа первинної ланки, 18-й рік – це реформа вторинної ланки і 19-й рік – реформа третинної ланки. Тобто в ідеалі, якщо ці реформи йдуть чітко по термінах і по якості цих змін, то на кінець 2019 року ми мали б отримати абсолютно оновлену нашу систему охорони здоров'я. Сказати і пообіцяти, що це на кінець 19-го так буде, не можу, тому що завжди знаходяться якісь нюанси, які потрібно дійсно в ході реформ відшліфовувати, змінювати, удосконалювати. Сподіваємося на краще, але без якихось таких чітких обіцянок. Але надія на краще – це вже головне. Наш ефір виходить в такі передсвяткові дні. Хотілося б дати слово вам для того, щоб ви привітали наших хмельничан. Валентина Григорівна. Любі подоляни, любі хмельничани, вітаю вас з прийдешнім Новим роком, Різдвом Христовим і зичу, як завжди, найміцнішого здоров'я і мирного неба. Я хочу приєднатися до слів Валентини Григорівни, також привітати з усіма прийдешніми святами.
першу чергу бажаю всім здоров'я. Для медиків це особливо актуально. І здоров'я залежить не тільки від медиків, здоров'я залежить від кожного з мешканців нашого міста, нашої області. Це залежить від їхнього способу життя і від виконання тих рекомендацій, які робить лікар. Тобто я ще раз бажаю здоров'я, цінуйте його, це саме дорожче, що в людини є. Миру, добра, не втрачати оптимізму, надії. Ну і хай все задумане здійснюється. Дякую вам велике. Від свого імені також. Хочу нагадати, що у нас у студії сьогодні розкривали тему реформування у медицини Борис Васильович Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради, та Валентина Григорівна Гесаль, головний лікар Центру первинної медико-санітарної медицини номер 1. Дякуємо вам, що ви були з нами. І наші побажання – будьте здорові. Не забувайте, що ви творите своє майбутнє, а воно залежить напряму від здоров'я. Дякуємо вам за увагу і до наступних зустрічей в ефірі телеканалу «Поділля Центр».